І до іншої теми. У Чорноморську відкрилася приймальня народного депутата України від «Слуги народу» Сергія Колебошина. Деталі дізнаємось від самого Сергія. Він з нами на телефонному зв'язку. Сергію, я вітаю вас. Доброго вечора, да, вітаю всіх. Да, дуже радий вас чути. Дякую, що знайшли час і змогли зв'язатися з нашою студією. Отож, я так розумію, що саме від сьогодні розпочала свою роботу приймальня у Чорноморську, так? Ну, дивіться, фактично робота в Чорноморську, як і на всьому окрузі, розпочалася вже досить давно, але фактично перший прийом громадян, такий офіційний, який проводили мої помічники, оскільки я ще знаходжусь у Києві, в нас тривають пленарні засідання, але ну кількість звернень, кількість проблем, вони ну накопичуються, їх треба вирішувати. Тому ми прийняли рішення вже розпочати в Чорноморську сьогодні, а на наступному тижні в Овідіополі та в Біляєвці почнуть працювати вже громадські приймальні, де ми будемо акумулювати проблеми громадян, ну і будемо, звичайно, намагатися їх розв'язувати. Ми зараз, власне, показуємо фотографії з моменту відкриття приймальні у Чорноморську і бачимо, вже йдуть люди в той момент, коли ви у Києві. Хто з ними спілкується? З ними працюють мої помічники, офіційні помічники, які, власне кажучи, офіційно оформлені в апараті Верховної Ради в якості таких помічників. Вони акумулюють проблеми. Я в постійному режимі, в режимі контакту з ними. По деяких проблемах ми вже маємо шляхи вирішення. По деяких проблемах ми акумулюємо ще певну інформацію, тобто робимо депутатські запити, звернення і так далі, і так далі. Я думаю, що в багатьох випадках ми будемо дійсно корисні і зможемо допомогти. Ваші помічники інформували вас сьогодні, з якими проблемами йдуть люди? Ну, зараз в Чорноморську проблема номер один фактично це багатостраждальний понтонна переправа, це понтонний міст. Дуже багато людей просто, навіть якщо з іншими проблемами прийшли, казали про це. Я тільки сьогодні спілкувався в Міністерстві оборони на цю тему. Є певні варіанти вирішення, тимчасові, скажімо так. Але, звісно, що, ну, скажімо так, є радикальний варіант вирішення, раз і назавжди, як то кажуть, це завершити будівництво цього мостового переходу. І моя максимальна задача – це сприяти пошуку фінансування для цього, бо тих коштів, які є в міської ради, для повного завершення найближчим терміном не вистачить. Ну і, звісно, є інші проблеми. Це соціальні проблеми, це допомога на лікуванні, наприклад. Це якісь проблеми, пов'язані із соціальним статусом тих чи інших людей. Ну, це треба вже ну по окремих випадках працювати. Ще таке питання. Сергію, чи відомо вам, що на одному з одеських телеканалів запустили хвилю негативу проти особисто вас і проти інших депутатів від «Слуги народу»? Ні, я про це не чув. Ну, воно поки що до Києва не долітає, скажімо так. Я не здивований, звісно, є досить багато сигналів по всій країні, що така хвиля готувалася. Я думаю, що вирішувати в першу чергу всім людям і вирішувати в першу чергу по тих справах, які робляться, можна подивитись по тих рішеннях, які приймалися Верховною Радою в ці два тижні. Рішення, які не приймалися попередніми радами, там десятиріччями, можна казати, і про скасування недоторканності, і про імпічмент президента, ну про закон про імпічмент президента, і про багато інших ініціатив, які приймалися. Я думаю, що люди дадуть оцінку, в тому числі і цим хвилям, які плануються. А чому вони плануються? Ну, зрозуміло, тому що є побоювання напередодні місцевих виборів, щоб ті люди, які системно, скажімо так, викачували кошти з громадян, викачували кошти в країни, вони позбавляться своєї влади. А я думаю, що так воно і буде. Ви особисто знаєте, кому це вигідно робити саме в Одесі? Ну, я не знаю просто на якому каналі і хто. Ну, якщо подивитися, всі ж знають всіх власників каналів. Якщо подивитися на те, на якому каналі, ну, далі можна буде робити висновки. І ще одне питання. Рада проголосувала за розпуск ЦВК. Деякі ваші колеги з інших фракцій назвали це політичною розправою. Що скажете ви? Ну, по-перше, якщо подивитися на результати голосування, в нас досить часто кажуть про монобільшість і так далі. Зараз ви бачите, що була фактично консолідація майже всіх фракцій. Більше, ніж, якщо не помиляюсь, 340 голосів було. Це були різні абсолютно політичні спектри.
Тому казати, що одна політична сила розправляється, це ну просто маніпулювання реальними фактами. Ну крім того, були і реальні, скажімо так, закиди щодо професійності складу цієї центральної виборчої комісії. Дуже багато випадків ненормальної роботи і під час президентських виборів, і під час парламентських. Тому я не вбачаю тут жодним чином певної якоїсь політичної розправи. І зараз ведуться активні розмови щодо того, що можуть відбутися позачергові місцеві вибори. Сьогодні в ефірі 7-го телеканалу політичний фахівець Віктор Прошкін зазначив, що це може статися вже навесні наступного року. Ну, наразі в порядку денному Верховної Ради цієї теми немає. В мене немає, ну, скажімо так, іншої інформації. Звичайно, є різні є чутки і про вибори навесні, і про вибори в восени 2020 року. Мені більше, ніж просто коментувати чутки, ну, нема чого додати. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і зв'язалися з роботою нашої студії. Сергій Колебошин, народний депутат України від «Слуги народу». І до іншої теми. Вчора у ток-шоу «Прожектор» на 7-му каналі торкнулися проблеми тотального засилля мафій в Одесі. Своїм досвідом, як побороти незаконне встановлення мафій, поділилася депутатка Житомирської обласної ради Олена Галагуза. У нас ще раніше був встановлений, по-перше, мораторій на встановлення мафів. Це дуже важливо. Тобто зараз нових не будується. Майже. Я не можу стверджувати це на 100%, тому що мене всіляко переконували у міській раді, що так і є. Але принаймні неозброєним оком видно, що вони не ростуть як гриби. І дуже важливо сказати, що паспортів прив'язок у нас на 300 тисяч населення є 500, плюс-мінус, там приблизно 520 паспортів прив'язок. Чиновники запевняють, що по факту мафів значно менше. У нас є величезний плюс. Дійсно очистили центр Житомира на 99% від мафів. Конструктивні пропозиції, як побороти проблему мафій в Одесі, лунали від запрошених у студії гостей. Щоправда, подекуди дискусія відбувалася на підвищених тонах. Зокрема, суперечка виникла між адвокатом і депутатом Одеської міської ради. А реально, вся Одеська міська рада працює на кримінально-олігархічний клан Галантерніка Труханова-Ангерта. Їх солдатами, вони всі являються. А ще таке, ну я договорю, я вас не перебивав. Ви боїтесь назвати прізвище, ви боретесь, комісія бореться з тими, хто вам не вигідний, з тими, хто не під вашим крилом. От з тими ви боретесь. Проти Янчука ви поборетесь, де ніколи ви не поборетесь. У вас сьогодні ситуація, хвост біжить переді собаки, де вони поставили мафу. Ви розбираєтесь і не розбираєтесь в законі. В законі? Ви знаєте, коли ви кажете, що Одеська міська рада – це законодавець, то ви мене дивуєте. Це орган місцевого самоврядування. Ви розумієте, як можна демонтувати даний маф? Легко, приїхав і зніс. Ну ви молодець, значить. Я молодець, я так вважаю. Давайте ще раз. Щоб демонтувати маф, він має прийти із полком. Із полком наділяють повноваження, після цього заключається договір з патріотичною організацією, його демонтують. Все остальне – це не закон. Це ви вигадки придумуєте. Слухайте, я вам легше розкажу людям, спосіб. Що нужно сделать все это незаконно, і після этого йому за это ничего не буде. Вопросов нет. Есть очень много объектов, которые вы считаете незаконно. Демонтируйте. Я не маю таких повноважень. Одеська міська рада особі виконавчих органів має. Как действует закон? А ви сьогодні розсуждаєте як дилетант. Это раз. Во-вторых, ви сейчас обвиняете непонятно почему-то меня в чем-то. Есть конкретика? Говорите. Да я говорю, що ви безкорисні для територіальні громади. Ви полезний чоловік? Дивіться, літній театр ви голосували, за Старостіну ви голосували, за Аркадію голосували. Тому не розказуйте, Денис. Кому ви розказуєте? Я вам все покажу ваші голосування. Якщо є конкретика, я завжди говорю конкретно по суті. Переглянути випуск ток-шоу «Прожектор» ви вже можете на сайті 7-го каналу у розділі «Прожектор», а також на офіційній сторінці проекту у Фейсбук. А я нагадаю, що вже о 19:20 не пропустіть інтерв'ю з художником Олександром Ройтбордом. Буде цікаво. І вже за хвилину ефір продовжить моя колега Аня Полякова. Сьогодні у неї цікавий гість. Хто це? Дочекаєтеся.